У столичному зоопарку труять тварин із гілчастими рогами. Днями важко захворіла самка оленя Давида. Останній екземпляр червонокнижного представника серед мешканців звіринця. Вона при смерті, повідомляє газета «Сьогодні». Симптоми ті ж, що й за вживання щурячої отрути. Проте офіційно представники зоопарку інформації не коментують. У вересні там помер 4-річний самець оленя Давида. Результати розцину показали, тварину позбавили життя саме за допомогою щурячої отрути. Справу розслідує київська прокуратура.